з вами. Даємо старт новому проєкту всеукраїнському турніру з футболу для учасників АТО, які отримали серйозне поранення, захищаючи нашу незалежність України, Кубок Нескорених. Це унікальний турнір, який допоможе нашим героям в проходженні фізичної та психологічної реабілітації після пережитих ними жахливих жахіть війни. Це велика честь для нас допомагати нашим ветеранам АТО, справжнім героям України, захисникам нашої держави. Тому Федерація футболу України з великою приємністю підтримала ініціативу повноважного президента України з питань реабілітації учасників АТО та нашого героя Вадима Свірденка і Міністерства оборони і рада допомагатиме в організації цих змагань. В майбутньому ми плануємо розвивати нашу співпрацю, і я впевнений, що проведення нашого першого турніру Кубок Нескорених стане одним з найскравіших футбольних заходів цього року. Крім того, Федерація футболу України ініціює проведення змагань з футболу серед учасників національних ігор Нескорених, надважливого турніру серед ветеранів бойових дій, які отримали важкі поранення чи каліцтва. І ми сподіваємось, що вже в наступному році футбол стане офіційним видом спорту цього проєкту. Для мене, як ветерану, є такий приклад, коли ми вже приймали участь в марафонах морської піхоти, в іграх Нескорених в Канаді. І для мене спорт – це найважливіше, як реабілітація для учасників АТО. Цей кубок, він дасть крок вперед для тих хлопців, які сьогодні ще не знають, як знайти себе в цьому житті, поранені різних ступенів, хто важко поранений, хто легко. І дещо навіть вже і не мріяв, що дійсно він може прийти на стадіон і такій команді зіграти матч. Це буде в нас два таких рівня, де хлопці з ампутаціями і з пораненими можуть зійтись на одному стадіоні і показати свою гру. В рамках підготовки до та організації Кубку Нескорених Федерація футболу України бере на себе всі витрати, пов'язані з придбанням необхідного спортивного інвентаря, кубків, медалей, дипломів, грамот, вимпелів, пам'ятних призів, сувенірної атрибутики для нагородженої команди учасниць, переможців, призерів, учасників змагань та кращих гравців. І ще приємна такий сюрприз. Команда переможця отримує почесне можливість побувати на події року в Україні. Це фінал Ліги Чемпіонів, і вся команда буде болівати на нашому стадіоні Олімпійський на цьому футбольному празднику європейського мирового масштабу.